Итак, всем доброго дня, братюни и сестры. У нас тут игра. О. Вау. Короче, у нас тут игра. Як то воно? SCP-087B, здається, коридори. І початок якийсь доволі таки мутний. Дивіться. Улыбки. Як з цього вийти? Що вони весь час пішли? Вийти. Ок. А, все. О. Щось оператор нам говорив, в чому тут прикол і так далі. Окей. Бляха, оці от помехи на фоні доволі такі суттєво мішають, якщо чесно. Окей. Спускаємося на нижній поверх. О, мінус два. Мінус другий поверх. Можна сказати, що ігра, коли сам в неї граєш, тим більше так, як я зараз граю в окремій кімнаті, сам. Та й время суток зараз не найкраще, ближче до вечора. І доволі таки атмосфера жах такий навіває. Не сказав би, що ці улибочки є якимись страшними, тобто вони навпаки. Було якось скоріше дивно, ніж страшно, але атмосферку все ж таки воно якось спільно додає. Не знаю, чи вийде з першого разу пройти цю гру, чи не вийде, тому що... Зараз щось має бути, чи що? Куди мені йти? Помехи усложняют задачу, так сказать. Стремновато, если честно, сейчас может быть какой-то скример. Это была рация, или что? Мінус шостий поверх вниз. Ти ж є оперсите. Походу скрімери все-таки тут будуть. Да, ваша атмосферка кожного разу накаляється. Цікаво, чи можливо цю гру пройти, чи... Чи воно так буде йти безкінечно? О, вже мінус сьомий поверх. Мінус сьомий поверх. Гра тільки почалася, мені вже якось, якщо чесно, не до сміху. Ну, якби цей хоррор справляється зі своєю задачею. Мені здається, ці ці от коридори, навіть ці самі блимаючі очі набагато, є якимись такими більш стрьомними, ніж ті ж самі улюбочки. То що було? Мінус. Коли самі лише ті звуки, то більш так страшно, ніж коли вже відкрито в мене справа. Коридорчики продовжуються, я не знаю, що робити. Що ж, будемо грати? Хм.
Ще доволі таки деколи стрьомно, коли атмосфера, оця навіть ця сама музика, це звукове супроводження і так далі, затихає. Тому що зазвичай, коли затихає, ти чекаєш саме найгірше. О, помехи пропали. Не знаю, чи це добрий знак, чи це поганий знак, але як мінімум видно стало набагато краще без цих помехів. Поверх вниз. Знову. У мене таке враження, що це повторяється. Тобто цей мостик вже був. Оу. Хм. Що ж це за... Чесно кажучи, трохи нагадує Джеффа Лідіцю свою. Нагадує трохи Джеффа Лідіцю, такий якийсь кровавий ротик. Хм. Помада потекла. Очі ці... білі. Чесно, якась така у мене щось асоціація з цією улипкою. Вже мінус 12 поверх. Ми так довго ще будемо йти, скільки тут в загальному поверхів'я. Хто знає, скільки тут, бо я не знаю, чи ми пройдемо цю гру тут, тому якщо хтось знає, скільки поверхів в загальному є в цій грі, тому розповідайте. От я не знаю, скільки максимум поверхів, і чи взагалі тут воно закінчиться, чи буде далі повторятись. Оф. Ні. Тобто це все, чи... Зараз просто буде звуки далі. Вже навіть обертатись якось трохи стрьомно. Мені чомусь здається, що після цього Нілу ми її програємо. О, мінус 14. А ні, гра продовжується. Ця атмосфера туману і неповної освіщеності якось ще більш мраку якогось такого наганяє. Стрьомно, не знаєш, що впереді. Ай! Що це за чмо? Це реально напугало. Нервний сміх. Вже мінус 16-й поверх. І далі цвіт. Он як чужой, дышит мені в ухо. Я якщо зараз... В навушниках і реально, типа, хтось дихає мені в вухо. Зря я, певно, ці навушники надів через те, що це ще ефект повного погруження. Далі цей мостик, і мене заколібали ці мости. Зазвичай після моста якраз нові звуки починаються. А якби мені ці звуки не подобаються. Мінус 17. Мінус 17 вже поверха. Зараз може бути новий скрімер, бо наскільки я знаю, коли цей мостик, то воно любить бути. Саме головне, що здається в цій грі, якби так як в загальному померти, неможливо, тобто програти. Тобто тобі залишається тільки йти вниз і боятись. І це навіть трохи гірше. 17 поверх. Окей, йдемо. Не боясь. Хотя все равно боясь.
Мені 19, поки що ще спокійно йдемо. Після того скрімеру, що бум, йдемо ще досить спокійно. Не знаю, чи це добре, чи це якби передишка перед чимось більшим. Насправді, не дивлячись на те, що це атмосфера, просто спускаєшся вниз по поверхах. О, все одно ця атмосфера, бляха, не відпускає. Не знаю навіть. Одним словом, грати її доволі таки цікаво. Эти окошки мене... Эти окошки мене напрягають. Річ в тім, що ми бачили, що за ними. І опять ця хрінь дихає мені в ухо. І ще й улибушка якась така їхідна. Задовбав вже дихати мені в ухо, а ну заткнися. Зараз може бути черговий скрімер. Звук якийсь такий, типу хтось різав свиню зараз. Поверх. Ох. Я вже скоро привикну до цього, мінус 23. Бляха, в реальності, якби я так ходив по поверхах, я б накачав вже собі ноги. То дуже довго вже сам ходив. Окей. Це мені ще не так стрьомно грати через те, що я якби в ефекті. О. Так, ліво чи право? Так. Еники, беники, їли, вареники, еники, беники, клад свої шестеньки, раз, ладно. Сюди йдемо. Не знаю, чи хороший у нас вибір. Мені щось підказує, що не дуже хороший. Можливо, через те, що людська природа робить погані вибори. Не знаю чим, але мені здається, що цей хорор якось відрізняється від більшості хорорів, які я проходив. І далі якісь... Я вже запутався, на якому... А, на 25-му поверсі. Далі якась хрінь не дихає в ухо. Ось шостий поверсі. Це улибочка. Типа від Джефа убійця тікаєш. Господи. Що за стрьомний чел? Манекен з маскою. Маска анонімуса би була, то було б краще. А тут маска якось наша. Мінус 27-й поверх вже. Так, давайте ми зараз дійдемо до 30-го поверха, і на даний for moments буде кінець, і якщо ви захочете, то далі я випущу продовження. Атмосферка інтригуюча, 28-й.
29. Зараз буду. 29. Звуковий супровід просто топовий через те, що він тримає в напряженні. 30-й поверх. Ну що ж, дорогі друзі, якщо хочете продовження, тоді підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть про це, звичайно, що в коментарях, а ми, мабуть, закінчуємо, тому що гра насправді доволі таки цікава і тримає в напряженні весь час. Особливо ще й ці улибочки на самому початку, вони доволі таки дають про себе знати, а пізніше ще й ці скрімери. От два скрімери спрошу. Далі ці звуки. Ладно, якщо хочете продовження, то знову ж таки ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я буду радий з вами поговорити.